Добрый день, приветствую всех в студии Укрлайф ТВ. Я Андрей Метлев. И сейчас нам предстоит беседа, собственно, встреча с Дмитрием Корчинским. Витаю вас. Я хотел представить литератором, потом добавить литератором и драматургом, ведь последняя пьеса уже написана. Да, це просто розкішна п'єса. І, на жаль, в Україні легко стати класиком. Не дуже багата літературна традиція. У нас сталася трагедія свого часу ще на початку ХХ століття, коли євреї усвідомили себе російськими поетами, а не українськими. І вони витягнули от російську літературу, поезію ХХ століття, коли вона по-справжньому стала щось там більш-менш цікавою. А от українську не витягнули. Доводиться робити нам, і вже, скажімо, на початку ХХІ століття. І от я перечитав хроніки Шекспіра і вирішив в цьому дусі утнути п'єсу за то, натурально. Написав дуже добре п'єсу. Я сподіваюся, що вона буде популярна. І буде поставлена, я думаю, таки в столиці України. Да, якими-небудь театральними трупами. Типа глобуса? Если о Шекспире вспомнили. Ну, как-то пару слов все-таки замолвить за евреев-то, литераторов, которые решили стать советскими писателями. Но не всем же повезло там, да, если говорить и об Одесской плеяде, ну и там о Мандельштаме. Это у многих грустная судьба, поэтому что им... Да у них розкішна доля. Тобто, якщо літератора ув'язнюють, репресують, розстрілюють за його творчість, це найвище визнання. От спробуйте зараз написати так, щоб вас за це діло арештували. Я добився максимум, я пишу непогано, максимум, чого я добився, це внесення моїх книжок в список екстремістських матеріалів в Російській Федерації. Але в Москві, спомніш, да? Да? Це скандал вже був. Да. Тобто одного бібліотекаря за мої книжки посадили. Це непоганий результат, як для України, але все-таки це не те, що у Мандельштама. Ну і бібліотекаря ж вона була громадянка Росії, так? Да? Так, вона громадянка Росії, навіть путіністка. І от її все одно посадили за літературу. Я вам скажу, що коли... Тобто я став, безумовно, в один ряд з Герценем, з Чернишевським, з властителями дум, тепер я, так сказати, властвую думами в російському Чорноземі. Там дум зараз мало, скажімо, в цьому мало честі, але це трошки приємно. Але все-таки я кажу, що от написати так, щоб тебе за це репресували, це важко. Якщо це література. Скажімо, якщо ти не історичний ревізіоніст в Німеччині, якщо ти не, там, скажімо, антипунініст в Росії, ну там все-таки там сажають за політику цих літераторів. А от саме за якості літератури це краще, ніж Нобелівська премія миру по літературі. А, кстати, коли там дегенеративне іскусство в Германії і кого-то жгли, а хтось там, звісно, должен був виїжджати, чітко ж були якісь і писателі там в список внесені, да? Которых лучше вот. Ну там щось було, але фашистська Німеччина була настільки легітимістською країною, там все трималося на законі. Все трималося на законодавстві. Це нацисти були найбільшими законниками тодішньої Європи. Саме тому цей режим був настільки страшним. Тобто всі хочуть, щоб було по закону. Це страшно насправді. Вони були найбільшими законниками. І от там дуже важко було когось репресувати. Згідно існуючих законів нацистської Німеччини. Скажімо, їм значно легше було розправлятися з польськими, білоруськими, українськими євреями, ніж з німецькими євреями. З німецькими євреями значно важче. Якщо це німецькі євреї, ще до того ж був учасником, наприклад, Першої світової війни, або там членом родини, або іще щось, то це взагалі було неможливо. Дмитрий, ну якщо ми продовжуємо розмову, о писательстве в современной Украине, как тут не вспомнить, однажды ты в этой студии достаточно нелицеприятно высказывался там о Бузине, ну и о его гибели, а вот что с Павлом Шереметом? Человек и тоже писал, да? Писал немало, и, в общем-то, и последнее его интервью, и даже там текст. Вот насколько здесь его судьба, ну, по сути, трагически, скажем так, оборвавшаяся в результате теракта такого, да, точечного, она попадает ну, в историю как судьба все же писателя, литератора или там, публициста? Я мушу одразу сказати, що я дуже любив цього публіциста, скажімо, але при всій моїй любові і повазі до його творчості, скажімо, все-таки підрив в машині – це трошки ні по чину для нього. Тобто, ну, його рівень все-таки – це удар шматком арматури по голові. Це б нікого б не здивувало, і от, ну, це, скажімо, так от. Це все-таки, він все-таки не Мандельштам.
підірвати в машині в центрі Києва дистанційним детонатором, ну, це для серйозного політичного діяча, чи там для серйозної фігури національного масштабу, він таким не був. І от саме це дивує, скажімо, не те, що там прибрали якогось там чергового журналіста, ну кому з нас в житті коли-небудь не хотілося вбити якого-небудь журналіста. А те, що це було зроблено саме в такий от спосіб, ну це все одно, щоб там, ну я не знаю, найняти кіллера для бомжа із подворотні. Ну зачем там кіллер професійний з якимись там неймовірними своїми приладдями. І саме оце от всіх збудило, саме те, що оце от таким чином трапилося. І тому тут така демонстративна штука, це безумовно або москалі, або це якісь там розборки грантові всередині цього середовища за якісь гроші і просто найняли якогось там романтика із комбатантів, якому от було, скажімо, було скучно бити шматком арматури по голові, і він от вирішив виділитися от саме таким от чином. Але все-таки я думаю, що це москалі. Угу. Вони в усьому винні. І вони скрізь. Ну, а якщо ця версія от, тебе найбільше как бы, так впечатляє сьогодні, то к чому це має привести? Там, президент сказав, дестабілізація в країні. Ну, яка там дестабілізація з-за цього? Ну, як завжди, у нас же ж ніколи не розкриваються остаточно політичні вбивства. Угу. Якщо це політичне вбивство, та й якісь такі просто гучні епізоди, можливо, це призведе до якоїсь перетряски в нас поліції, адже за ним було стеження поліцейське. Тобто люди впізнавали на кадрах, які були зняті одразу після його загибелі, скажімо, тіхарів із нас поліції. Ну, тобто буде якийсь внутрішній невеликий скандал. А так, я думаю, що це на найближчі 15 років ми будемо розгадувати таємницю, хто ж убив Шеремета, хто убив Гангадзе, і головне, чому, хто убив іще когось. Тобто це нормально. А ти про Бузину навіть не вспомнила. Його ж теж діло до сих пор як-то, по большому счету, не розслідується? Чи це не так важливо? Не розслідується, просто такі справи дійсно важко розслідувати, якщо роблять хоч більш-менш тямущі люди. Цих тямущих людей не знайшли, і тому будемо сподіватися, що її ніколи не знайдуть. І от Бузина – це трошки інша річ. Бузина був бійцем ідеологічного фронту на боці окупантів, і, безумовно, він мав загинути. І прикро, що обмежилося тільки їм, тому що у нас багато таких персонажів, вони все ще живі. І от це от погано, це свідчить про нездоров'я нації. Те, що от всі ці люди не бояться ходити по вулицях. І що поки що нація от обмежилася одним Бузіною. Тобто я маю на увазі тих, хто проти кого була дія в тилу. Там наші героїчні солдати щодня вбивають цих Бузін на фронті. А от в тилу тільки один. І от саме тому у нас нема таких великих успіхів в АТО поки що. Невичищений тил. Перед тим, як все-таки, може бути, сосредоточиться на каком-то, ну, сколько там мы сможем себе позволить по времени, обсуждении таком концентрированном, как происходят вот все эти бои на линии, так сказать, разделяющие сейчас там так называемые республики, да, и Украину, то есть неконтролируемые территории, там их называют оккупированные территории по-разному. Кстати, как в законе прописано, что это вот за территория, ну это уже отдельный вопрос. Хочется несколько затронуть тему все же вот террора и насилия в Европе. Вот как он тебе представляется за эти последние два года, так сказать, на фоне событий Украины, где, конечно, там десятки тысяч уже людей погибли. Вот европейский террор и как он влияет на Украину. Даже тебе скажу такую вещь, что была, может быть, интереснее. Получил газету на английском языке, не читаю, но в руки попало. Знаешь, как, помнишь, одна сволочь дала, там, как старый анекдот про КГБ было. И вот называется «Мировая революция», то есть отличная газета, и там заголовок такой, я перевел с английского даже, «Европейский национализм и британский национализм – ложная альтернатива для рабочего класса». Вот знаешь, такой европейский национализм, что это такое и насколько это связано с террором? Это может? Ну, скажімо, потрібно дуже сильно копати для того, щоб докопатися до європейського націоналізму. Тобто його зараз не існує як класа. Те, що в Європі вважається націоналістами, у нас би вони би тут вважалися би, я не знаю, ЛГБТ-активістами.
Себто там дуже безобідно все це. Не існує реально європейського націоналізму, ну, окрім, можливо, басків, окрім малих народів, окрім поневолених народів, ти, знаєш, окрім ірландів. Не переб'ю один раз, тільки що от коли ти говорив о такій общності, нової історичної общності, совєтський народ, от європейський народ, от така общність, може бути, з цим зв'язано поняття європейського націоналізму. В такому, якщо немножко розрізі глянути. Ну, якщо ми будемо трактувати націоналізм як інстинкт самозбереження нації, то європейська спільнота побудована на волі до смерті європейських націй, як ми це сьогодні бачимо. От чому зараз відбувається терор в Європі ісламістський? І чому раніше було менше? Взагалі, от, скажімо, для терору тероризм він найбільш зручний, коли в безпосередньому оточенні, отут от, поруч з тобою, для терориста. Тобто всім хочеться підривати своїх сусідів, організовувати акції далекі, скажімо, от в Європі чи в Москві, це завжди дуже сильний напряг. Це зовсім інша якість, це зовсім інший волевияв, це складно. Це здається, що легко. Насправді організація будь-якого теракту – це складна річ. І те, що це організовується зараз так часто в Європі, свідчить про те, що ісламісти просікли одну дуже велику річ, що на європейців це впливає. Що Європа перетворилася в збіговисько людей, які не готові жертвувати нічим заради своїх переконань, заради своєї політики, заради власних цілей. Вони бачать, як Європа реагує на московську загрозу сьогодні. Ніяк. Тобто це дуже неефективна реакція. Тобто Європа піддається. Вона піддається на загрози. А відповідно, ісламська держава чи взагалі ісламістські групи розуміють, що можна досягати своїх цілей терором в Європі. 2-3-4 теракта значних, і все, і політика Франції змінена. І ніхто вже більше не лізе по-серйозному в Сирію, наприклад. Зараз дають курдам, Ангела Меркель дає зброю курдам. 3-4 серйозних теракта в Німеччині, і жодної зброї курдам вона давати не буде. Це чудово розуміють ісламісти. Вони це відчули. Поза як вони це відчули, вони далі будуть рвати Європу. І оце от найгірше. І це ісламістський терор пробудить або реакцію, але швидше всього він пробудить депресію. Себто вони дійсно перестануть противитися ісламізму і взагалі будь-яким ворогам в Європі. Тобто воля до смерті зараз торжествує. І от саме слабкість Європи – це глибинна причина тероризму. Тобто терористи чудово розуміють, що це працює. Це працюючий механізм в сьогоднішньому світі. Терор. Ну, може бути, на англійській там набережне в Ніц це слабость, точніше, якась зніженість, віддих, він як-то замітніше, ніж, наприклад, на базах НАТО, яка, скажімо, там була і в Турції, да? Вроде би там Ердоган світ виключав, або така шутка. Ну, а от терор, доведений, в общем, це теж форма терору, да? До государственного переворота, який не вийшов в Турції. От. Це яким-то образом зв'язано з общою ситуацією в Європі, турки, ну, і в НАТО? Турки – це дуже архаїчне суспільство, і там все зовсім по-іншому працюють ці механізми. Ви бачите, Ердоган зараз чинить так, як мали би чинити ми. Тобто він не розтягує задоволення в безкінечність. Хоче вирішити проблему одразу. І це буде меншою кров'ю, більш безболісно, ніж оце от відрубати, скажімо, ворогам хвоста по одному сантиметру в день. Мушу сказати, що давайте не будемо переоцінювати. Безумовно, з технічної точки зору західний світ надзвичайно сильний. Але подивимося, скажімо, на Америку. Найсильніша в світі авіація. Що можна протиставити американській авіації, де б те не було в світі? Я вам скажу, вона капітулює. Перед ким? Перед американськими юристами. 70% бойових вильотів в Сирії американської авіації були завернуті назад американськими юристами. Те саме в Афганістані величезні проблеми. Що ж завернути? Получається, що їх вони не відбомбилися, вони не атакували? Так, вони не атакували, тому що там можуть бути цивільні цілі, тому що можуть бути подачі в суд, тому що можуть бути розгляди якісь там не ті і так далі. Що кожне бомбардування в Афганістані об'являється бомбардуванням афганського весілля.
будь-яка дія американської авіації, завжди старішини села тягнуть, купують в сусідньому селі пару трупів і об'являють їх жертвами американської авіації. І це реальна проблема. Тобто, ну, москалі б на таке не звернули уваги. В Америці це реальна проблема. Вміст вибухових речовин в авіаційних бомбах ряду класифікацій зменшений з 225 кілограмів до 35 кілограмів. Для того, щоб зменшити їхню вражаючу дію. Себто, є великі проблеми у західного світу. З одного боку, безумовно, це добре, що там юристи, можливо, менше зло, ніж військові. Але з другого боку, це означає, що, от, скажімо, небезпечним людям в світі можна робити все, що завгодно. Це чудово бачать ісламісти, це чудово бачать москалі. Москалі користуються саме цими речами. Величезна проблема була перекидання із країни в країну цього натівського батальйону. Більше 900 довідок треба зібрати у місцевих властей для того, щоб перекинути на 300 кілометрів танки з одного району в інший в Європі. Угу. Просто неможливо діяти. Себто європейська бюрократія унеможливлює дії, ефективні дії і навчання НАТО сьогодні в Європі. Проблеми є в цьому смислі. Тобто Європа має дуже сильно змінитися для того, щоб почати реконкісту. Інакше вона зникне. Тоді ще раз от немножко по цим всім терактам ми не будемо, може, так пробігатися, але що тут біжати? Біжати-то нікуди особо, крім як в Україні залишатися. Але в Європі почалося же так особливо ну, ярко з Чарлі Абдо, да? От. Понятно, что редакция карикатурного какого-то, ну, там, журнала, газеты и следствие обиды или это оскорбление, ну, это пророка Мухаммеда, привело к тому, что ну, это такие связи и события мы там на поверхности просматривали, да, к этому теракту. И, в общем-то, вот насколько здесь можно и нужно говорить об оскорблении там, чувств верующих, о недопустимости какого-то юмора светского, когда речь заходит об исламе. Или же тут все дело в европейцах, тех самых, которые ну, просто эту опасность прозевали точно так же, как и рефрижератор с мороженым в Ницце? Мусульман є почуття, і це сильні почуття, і це доводить їх готовність жертвувати собою і іншими людьми заради цих почуттів. Європейці за останні 50 років звикли, що слова не значать нічого. Раніше репресували за слова. Раніше слово було достатньо для інквізиції. Раніше слово значило дуже багато. Не тільки для репресивних органів, воно взагалі багато значено. Словами піднімалися народи. Uh-huh. Вони почитали там, вони почитали лекції по філософії релігії Гегеля і створили младогегельянську групу одразу. І це була реальна загроза тоді. Колокол Герцена, опять же, который розбудив. Так, колокол. І реально слова будили людей, тому що слово значило дуже багато. Зараз слово не значить взагалі нічого. Тобто основний елемент людської культури, основний елемент людської психіки, основний елемент життя – слово. На початку було слово, каже в Біблії. Він перестав працювати. Отже, перестала працювати значною мірою культура, якщо її основний елемент втратив значення. Зараз ісламісти допомагають нам знову відчути значення слів. Ти можеш сказати, безумовно. І, безумовно, має бути свобода слова. Але ти повинен знати, що за твоє слово буде відповідальність, що прийде хлопець з автоматом і розстріляє тебе. І тому ти маєш казати тільки ті слова, які надзвичайно важливі для тебе, за які ти готовий прийняти постріл з автомата, або за які ти готовий прийняти репресію. Себто всі оці от неприємності у вигляді терору, безумовно, це велике горе і великі жертви. Але як і все в світі, не буває чистого зла. Завжди зло жене перед собою і хвилю добра. Тобто і навіть із цього можна взяти яке-небудь благо. Благо – це теж не все. Тоді в другій частині, ну, скажімо, вже не Європи, а такий юг, отчасти європейської території, мається в виду Чечня і дві російські війни. Ну, може бути, як чоловік, який непосередньо якісь процеси там міг наблюдати і вивчати. От як там обставило діло
с тем, что ты называешь, что зло перед собой все-таки какую-то волну добра может гнать. То есть что добро сегодня это кадыровские, так сказать, по сути говоря, режим управления в этой автономной республике, да, России. Или что это такое? Рано говорити по Кавказу. Угу. Це взагалі, от якщо ми будемо брати взаємостосунки Ерефії і Кавказу, і Північного Кавказу, і Закавказя, то треба що розуміти? От Ерефія може торжествувати, але вона має справу з дуже старими народами. Вірменська культура, от безперервний розвиток, і ми це можемо спостерігати в артефактах, і от в усьому це... Там, 2,5 тисячі років. Грузія, це їй уже, скажімо, була цілком в кондиціях, як мінімум, там, з 2 століття після Різдва Христового. Тобто це народи, які народилися значно раніше, ніж московити, і переживуть московитів на сотні років. Вони будуть писати історію цих воїн і цих взаємостосунків. І вони напишуть так, як будуть вважати за потрібне. Тобто можна принижувати Грузію, наприклад, можна їх довбати, але вони потім про це будуть писати, не московити, вони довго не проживуть. Те саме ми можемо прослідкувати історію там, дагестанських джаматів, це дуже давня історія, там, до хазар. Вони так само, навіть ці малі народи, навіть ці аварці, лакці там, і так далі, вони всі виникли давно. І не дивлячись на те, що це не дуже чисельні народи, вони переживуть. Зараз маємо дуже багато малочисельних народів, які малочисельними були вже 1500 років тому. Живуть досі. А от багаточисельні народи, щось дуже багато зникло. Немає. Ми можемо точно сказати, що більшість тих народів, які населяють землю сьогодні, не переживуть найближчих 300 років. Просто по індукції, тому що так було і раніше. Але ми точно знаємо народи, які переживуть. І от кавказькі народи відносяться до списку тих народів, які переживуть найближчі 300 років. І тому тут такими категоріями, як 10-20 років війни, не треба міряти. Всі ці війни назавжди. І все це надовго. І все це всього лише невеликі епізоди от в цій загальній історії. Тобто все далі буде продовжуватися. Угу. Недавні события, все ж, вот, говорите, о Кавказе, я не случайно вспомнил об этих чеченских войнах, особенно, по сути говоря, теракты или какие-то события террористического характера. Да? Вот в Армении, и обострение чуть ранее, там в Нагорном Карабахе, вот эти вещи, как вписываются в контекст каких-то европейских событий, українських концентрів. Я думаю, вони вписуються в контекст турецьких подій. В тому, що Бог пише широкими мазками. Є така штука, як революційний резонанс. Якщо відбуваються якісь суттєві події в одній країні, вони обов'язково зрезонують подібними подіями в країнах, які перебувають в резонансі. Скажімо, от Україна, на жаль, знаходиться в резонансі з Балканами і Кавказом. Нам би хотілося, щоб ми знаходилися в резонансі там десь з поляками і литовцями. Насправді ні, з Балканами і Кавказом. Так завжди було, і певне, так і буде. От відбуваються значні події в Турції, в Україні. Турція дає резонанс, от ми бачимо на Закавказі, безумовно, ці країни в резонансі з турками і так далі. І ми можемо взяти будь-яку значну революцію, будь-які значні події, за останні там, 1000 років, і прослідкувати оцей от резонанс. Там, 1648 рік, оце от резонанс від Англії до України. Там 7 революцій в один рік. Ми можемо взяти арабську весну, ми можемо взяти 89-й рік, коли от резонанс пішов від Китаю до Польщі. І дуже багато от таких от подій. 1848 рік, безумовно, весна народів. Тобто народи з дуже різними устроями, з дуже різною фінансовою ситуацією, рівнем життя, раптом ми спостерігаємо, що вони перебувають в резонансі, і що це, відповідно, революція спонукається причинами якогось іншого характеру,
може, більш психологічного, духовного, там, вищого характеру, а не матеріальними обставинами, не безпосереднім рівнем життя трудящих там, чи ще якимись обставинами війни, наприклад. І от те, що відбулося в Закавказі зараз, і те, що далі йде на Казахстан, це безумовно оцей от резонанс, в якому ми всі зараз перебуваємо. Це означає, між іншим, що і в Україні ми занадто рано заспокоїлися. Зараз я повернусь, але спомнілка, що у класіка ж називалася там теорія слабого звіна, да? Тобто все-таки слабе звіно Росії було розорвано, а от революція в Германії в 18-му году по понятним причинам или не очень до конца исследованным, все-таки не получилось. Ну, то есть еще там ряд революций в начале 20 века. Тогда сразу же к революции, как, насколько я понимаю, ты ее определяешь как национальная революция в Украине, да, вот 14-й год. Что это было такое? Это было какое-то, ясно, что перерыв постепенности. Это был очередной всплеск этой национальной революции, да. И вот как она разворачивается, к чему она сегодня привела? Есть ли какие-то у нее перспективы? А если есть, то какие? Безумовно, это было пробуджение нації. Тобто ми догулювали застої значною мірою до 2000 року точно. Потім щось таке почало відбуватися от в 2000-х роках, але насправді от нація прокинулася, відчула, ми відчули себе нацією в 2014 році. Тобто не в 2004, а в 2014, так? Да? Все-таки в 2014 році. Так, по тій кількості людей, які це захопило. І це саме, якщо в 2004 році все-таки це був такий от загальнодемократичний фестиваль. Безумовно, події 14-го року – це національна революція. Дуже багато людей, які ніколи і не думали, і не мислили себе як українцями, їм було наплювати на долю цього народу, раптом відчули, що вони без цього не можуть, що вони вже готові пожертвувати життям. Що вони вже готові пожертвувати свободою заради національних ідеалів. І потім, безумовно, окупація і московська агресія нас об'єднали, і от все це продовжується. Тобто нічого не завершилося. Революція ж не одномоментний процес, це завжди продовжується. Французька революція, 1789 рік. Перша книжка «Історія французької революції» була написана в 1789 році. Угу. Тобто автор вважав, що все, революція закінчилася, ми можемо написати історію. І він написав. Але вона продовжувалася. Потім був 1793 рік. Потім всі ті революційні кампанії. Потім все це продовжувалося до приходу до влади Наполеона. Тобто багато років це тривало. Те саме американська революція. Британська, англійська революція 17 століття – це суттєвий і довгий процес. Себто думати, що 2014 рік і все закінчена революція? Ні. Все йде потрошку і, можливо, все тільки починається. І, напевне, все тільки починається. Революція – це процес багатьох років. Вона буде крутитися далі. Це колесо буде крутитися далі. І будуть виникати нові особистості, нові події, нові вчинки, буде куватися нова дійсність. І це, по-моєму, дуже добре. Ти вспомнив Францію, там як-то сразу же чого-то спинається, звісно. Не тільки великі російські писателі, Лев Николаевич Толстой з його образом Наполеона, який не так-то уж симпатичен, да, кого-нибудь там є образи, виведені другими авторами, але все-таки все это закончилось еще и, наверное, начиная с того, как Наполеон развернул свою артиллерию против там, рабочих, а далее завоевательные походы Наполеона. Здесь ты говоришь об оккупации и о том, ну, что своего Наполеона точно Украина в ближайшее время что-то не видать, тут как она дождется, не дождется, но есть некая агрессия и есть даже совершенно там аннексия там, Крыма и так далее. То есть вот насколько, если можно так сказать, завоевательные походы Путина сегодня определяют эти какие-то политические, военные, ну, экономические измерения существования украинской революции национальной? Нет, безумовно. Безумовно, вони визначають дуже багато. Ця загроза завжди визначала в нашій історії. Ну, Крим – це завоювання, да, вот так, если просто говорить. Аннексия, ну, это завоевательный це поход, который там как-то мирно довольно. Завоевання, и Крим, при поддержке, и Донбас, конечно, местного населения. І, але давайте зрозуміємо, що ця війна триває вже як мінімум тисячу років. Тобто ми завжди маємо велику загрозу зі Сходу, ми завжди там маємо велику небезпеку. І це завжди триває. Це от все 18 століття вони зажовували Україну.
ціле століття. Це нам здається, що там прийшли москалі і все, і нас окупували. Угу. Це було більше 100 років. Весь цей процес продовжувався. В більш інтенсивній формі, менш інтенсивній формі. Це завжди отак от тривало. Тобто вони будуть намагатися нашкодити нам завжди. Вони ніколи не приміряться з нашим існуванням. Відповідно, якщо ми хочемо щось зробити, ми маємо стати більш суттєвою потугою, ніж вони. Тобто або вони нас знищать, або ми знищимо їх. От ніякий мир неможливий в принципі. Тобто ми мешкаємо по сусідству з людьми, які не визнають нашого існування. Хочемо ми чи не хочемо, ми повинні довести їм, що їх не існує. І на цьому, безумовно, українська національна ідея, українська національна гідність розвивається. Прямий виклик. Це от виклик, на який ми маємо відреагувати. І, безумовно, хотілося б, щоб народилося щось більш універсальне, щоб народилися якісь загальнолюдські смисли. Але всі універсальні загальнолюдські смисли виникають із такого роду викликів актуальних, безпосередніх. Там, скажімо, значною мірою нова цивілізація народилася в Англії, яка от принесла нові смисли світу, місія білої людини, там, це цивілізаторська місія із чого? Спочатку це конфлікт з Іспанією. Угу. Просто. Ніхто і не думав. Тобто завдання було потопити кілька іспанських кораблів. Спочатку стояло таке завдання, а потім виявилося, що от із цього виникли вже смисли загальнолюдського значення, які певною мірою працюють по сьогоднішній день. Так вначалі були пірати англійські, і лістки «Побіда над непобідімою армадою». Ну, це теж ж процес. Безумовно, що перемога над армадою – це була яскрава подія. І цю перемогу отримали не стільки англійський флот, скільки вітри і бурі Атлантичного океану. І узаконене піратство теж ж було, да, в якому сенсі, коли вони були на службі у королеви. Ну, як же бути зараз, коли, от, ну, я не знаю, наскільки ти вряд ли согласишся, но там плохой мир хуже какой-то войны. Мир, конечно, столько плох там на границах наших, собственно, неконтролируемых границ Украины, а внутри Украины, что это скорее похоже на бесконечную какую-то перестрелку, приводящую к жертвам. Мы уже об этом вот сегодня в студии неоднократно вспоминали, что и сегодня какие-то известия, ну, трагические. Причем эти имена этих людей, в отличие от Шеремета, вот их не вывешивают, да, они не произносятся ни с каналов там бродкастинговых, олигархических и так далее, да, хотя, казалось бы, там может канал там Ахметова называть этих людей, как часто называется там фонд Ахметова, да, на канале Украина, или там Пинчуковский и так далее, Фирташа, но я к тому, что все-таки вот и Минский процесс, уже тут в студии говорили о Минске 3, он худо-бедно, но вот этот вот плохой мир как-то организовывает, или я немножко это вижу не той оптикой, что ли. Нереволюционное. То есть насколько этот мир, ну, он же для Европы, для России, для всех вроде бы так выгоден. Такой мир в Украине относительно такой плохой, слабенький. Ну, безумовно, всі хотілося, щоб в Україні був поганий, слабенький мир, і щоб Україна шляхом своєї капітуляції зняла значну кількість проблем з Європи. Але продовження окупації немає не тому, що існують якісь угоди в Мінську. Продовження окупації немає, тому що виникли українські збройні сили і виявилося, що вони не такі слабкі, як всім здавалося, що український народ в цілому здатен до опору, що ми здатні вбивати більше ворогів, ніж вони можуть вбити нас. Це основне. Тобто у нас всяк-так виникла якась спецслужба, яка може справлятися принаймні з якоюсь кількістю внутрішніх проблем, з якоюсь кількістю агентури. Що дуже багато активу українського не деморалізовано, а навпаки налаштовано наспротив. У нас дуже багато проблем внутрішніх, ми їх всі знаємо, але тим не менше Москва бачить, що по-любе от нічого легкого не буде. Що вони можуть відбити у нас ще яке-небудь місто, але відіб'ють вони руїни. Ми вже дуже довгий час не полишаємо незруйнованих позицій. Тобто ми можемо залишити ще яке-небудь Дебальцево, але це будуть руїни Дебальцево. Тобто українські солдати будуть чіплятися до кінця
за ці руїни і за кожний метр території. Себто ми стаємо людьми, з якими незручно воювати. Незручно воювати. На цьому ґрунтується те, що не продовжується окупація. Тобто, що вони далі не йдуть. Дасть Бог, якщо ці процеси продовжаться, то ми почнемо реконкісту. Будемо відбойовувати ці території. От на цьому все тримається. Тому що ми знаємо, що угоди з Росією не вартують паперу, на якому вони підписані. Росія завжди бреше, вона завжди порушує всі угоди і всі домовленості. І що є домовленості в Мінську, що нема домовленості в Мінську, це не має жодного значення для них, а отже не повинно мати жодного значення для нас. Давай пробуємо так все-таки осторожно о государственном устройстве сейчас, которое вот несколько модернизировалось за последний там год, да? Ну, как минимум, все же об этом говорят, и ни для кого-то не секрет, что укрепляет свою, можно сказать, свою или, так сказать, демократическую избранную власть президент там, назначением и быстрым проведением кандидатур, которые, понятно, ему верны, и в таком смысле простом являются его союзниками. И какая-то, видимо, есть идея, объединяющая их, но это и Луценко, и, конечно, Гройсман. При этом есть Аваков и есть некоторые такое, ну, по видимости, хотя я думаю, что же они с Майдана, там же эта переписка известная Авакова, когда его письмо было после событий там несколько неприятных Саакашвили, да, так я сейчас вспоминаю. То есть вроде бы есть такая монолитность власти в Украине, но при этом нет-нет, да и как-то заявляют о себе, ну, я сейчас даже не о Белецком, о его там марше, да, батальона. Здесь в студии, кстати, были ребята, которые делали такое, знаешь, видео для школы сержантов. Такие, в общем-то, талантливые ребята и удивительные для такой юности. Вот взгляды меня просто, это я сидел и слушал их, конечно, не мог наслушаться. Разные есть молодые люди. То есть, насколько сегодня революционные по-настоящему силы внутри этого государственного такого каркаса, довольно крепкого, и вот, как мы уже сказали, с такой централизованной властью, существует в относительной независимости, не скажу в отрыве от общей, как бы, политики внутренней Украины, но как-то они вызывают, не знаю, у тебя, может быть, надежду или опасения, вот есть ли такие силы вообще, которые сегодня не подчинены, ну и так далее. Як організованих груп таких немає поки що. Але згадайте, перед, наприкінці 2013 року теж не було жодних організованих груп. Тобто не було кому виводити людей на Майдан. Вони якось вийшли самі і потім не захотіли звідти уходити. Угу. Все це була дуже погана організація. Без жодного серйозного керівництва. Це була стихія. Ця стихія перемогла цей режим. І виявилося, що хоча груп нема, але потенціал є, і він може спрацювати в будь-який момент. Воно, що це виявилося несподіванкою для всіх, хто був в політичному процесі. Що іще, мені здається, от ми не враховуємо. Україна тяжіє до складності, до ускладнення своєї політики і до своєї соціальної структури весь час. Тобто у нас, якщо вона нормально розвивається, Україна, вона все стає більш складним, важко розібратися, хто кому Рабінович, як, хто з ким, з яких взаємодіях, як це буде йти або не буде йти, як побудована Верховна Рада, як функціонує коаліція. Тобто це все доволі складні речі. Виникає бунт тоді, коли президент, центральна влада намагається це спростити. От Янукович спробував спростити українське політичне життя. І злетів на цьому. Ми не хочемо спрощення, насправді. Більше того, я скажу, що виживають по-справжньому тільки дуже складні системи. От прості системи, а ми мимоволі хочемо, щоб все стало просто. От хтось прийшов, там цих прогнав туди-сюди, от, щоб, от, щоб все було просто. Це інфантильне бажання спрощення. Прості системи не виживають, виживають складні системи. От одна з найбільш, чи може найбільш тривала імперія в історії людства, яка продовжувалася дуже довго, це Венеціанська імперія. А сама Венеціанська республіка, вона з 4 століття після Різдва Христового по кінець 18 століття. 1400 років.
проіснувало. Наполеон прекратив все, да. Все пронумерував. 1400 років проіснувала держава, яка ніколи ніким не була завойована. 1400 років. Це дуже довго. Яка сама створила величезну імперію. Протистояла маленьке місто в Лагуні, протистояла величезні євразійські турецькі імперії та дуже багатьом ворогам. І за рахунок чого? Якось зацікавився політичною системою Венеції. Знаєш, як там дож вибирався в Венеції? Значить, спочатку вони брали хлопчика, який тягнув жереб. В раді, в Великій Раді вибирали чотирьох виборщиків жеребом. Ці вибирали уже не жеребом, а голосуванням між собою вибирали 12 інших виборщиків. Ці 12 інших виборщиків вибирали 40. Оці 40 вибирали іще 4. Оці 4 вибирали іще 18, якщо мені пам'ять не зрадила. І от ці от 18 вже вибирали тих, які будуть вибирати дожа по складній процедурі. З двома скриньками, не з однією, з двома скриньками для голосування. Значить, це от Велика Рада, яка доповнювалася Сенатом, яка доповнювалася Радою Десяти, яка доповнювалася дожем з його радниками, де іще існував інститут авокатори, але для тих, хто не був вписаний в Золоту книгу, а був вписаний лише в Срібну книгу, а іще існував інститут цензорів, яких ніхто не знав, які вибиралися на рік, а іще існувала вся структура виконавчої влади. І, коротше, розібратися в цьому без добрячого косяка просто неможливо в політичній системі Венеції. Вона була настільки складна, настільки штучно ускладнена, що вона виявилася навдовиж стійкою. Скрізь валилися режими, скрізь зникали і виникали республіки, королівства і імперії. А Венеція продовжувала існувати в одній і тій самій формі. 1400 років. Значною мірою за рахунок своєї чудової складності. От будь-яка революція намагається спростити складне. І виявляється, що вона його тільки ускладнює. І це нормально. Тяжіння українців ускладнити свої взаємостосунки, природнє їхнє тяжіння, їхнє намагання весь час, скажімо, все заплутати, це, в принципі, непогано. Я думаю, що от законодавчий процес, законотворчий, має йти за цим. Законодавство має ускладнюватися. Нам мало однієї Верховної Ради. Треба хоча б ще 4. Мало одного президента. Якщо в Швейцарії 4 президенти, чому у нас один? Тобто, чим складніше це буде, тим сильнішою буде нація і тим більш стабільною буде політична система. Ну, як тут не вспомнити, звісно, і не тільки в зв'язку з іскусством венеціанських купців, венеціанських галєр. Правда, у нас теж є мрія, да? Ну, що-то там рішало ще і вооружение, і флот, і торговля, звісно, торговий капітал. Хоча примір замечательний, да, на самом деле. Тобто, усложнення політичної життя, навіть в якомусь смислі Корчинського настраює на такий оптимістичний лад, да? И на какую-то такую ясную перспективу национальной революции. Дмитрий, скажите, вообще мог ли быть на трибуне Майдана вот Корчинский, там, когда вышли известные нам люди, которые сейчас вот у власти? Или все-таки это даже как-то и не планировалось, и не рассматривалось как возможный сценарий, то есть, когда все начиналось? Не, безумовно, я бы не пробився. Там було багато солідних людей. Крім всього іншого, це ж революція йшла на Майдані своєю чергою, а трибуна існувала своєю. Там ті люди намагалися щось там політикувати, повести переговори з Януковичем, домовлятися про нові вибори в той час, коли на барикадах люди не збиралися домовлятися ні з яким Януковичем, ні про які нові вибори. Тобто вони хотіли краху режиму і вони хотіли продовження революції. Тобто це були різні процеси. І, безумовно, цікавіший, більш доленосний і справжній процес відбувався поза межами всяких трибун. Те, що там говорилося, там не треба було нічого говорити. Краще би вони там весь час співали. Це би мало якийсь би сенс, би когось би надихало би. І, в принципі, треба побільше співати на політичних трибунах. Так, ми не закінчимо просто. Все-таки ще тоді буквально пару сюжетів таких вже коротких. Ну, понятно, что отпуск, там, август, все отдыхают, и депутаты тоже отдыхают. Вот от этой Верховной Рады, хотя она пока еще одна, их там не две, не четыре, и это все достаточно, по видимости, может быть, и упрощает дело, но там, я думаю, тоже все непросто, какие-то взаимоотношения внутри,
и какие-то есть депутаты, знакомые же у тебя, то есть, соответственно, mm-hmm. такая инсайдерская информация из Рады, да? Mm-hmm. Вот насколько как законотворческий такой орган, как эта ветвь власти, она принесла не только там какие-то цветы, разные пестрые, я уже говорю, что все цветы были там, кроме там красных, да? А, ну и какие-то плоды, вот ее, результат ее деятельности, как бы ты оценил все-таки? Это и Рада, но наиболее демократичным за всю историю Украины, там не было фактически левых никаких, консолидированная позиция там проевропейская и прочее, прочее, все это известно, я повторил, для себя. Ну, у будь-якого парламенту є кілька функцій. І законотворча функція – це найменш важлива із всіх функцій, які є у парламенту. Більше того, можна сказати, що чим менше парламент приймає законів, тим краще для бізнесу, для суспільства, для економіки. Свого часу в містах Великої Греції, там, скажімо, в яких-небудь Сіракузах, коли хтось хотів внести в народні збори новий законопроект, він виходив на трибуну з мотузкою на шиї. Тобто, якщо законопроект відхилявся, то його вішали на цій мотузці. Навіщо це було зроблено? Чим менше приймається нових законів, тим краще, тим більш стабільна ситуація. Бо прийняття нового закону – це завжди стрес. І оцих стресів треба намагатися уникати. Вони, безумовно, потрібні, нові закони, але це найменш важлива функція парламенту. Більш важлива функція – це прийняття бюджету, і це функція протистояння виконавчій владі, центральній владі. З того часу парламент розвивався в протистоянні королю. І основна функція парламенту була обмежувати королівське свавілля. З оцим, от, скажімо, з цією функцією Верховна Рада справилася, безумовно, дуже погано, поза як ми бачимо концентрацію влади в руках президента сьогодні. Чому це відбувається, при тому, що більшість в парламенті явно не налаштована допомагати президенту концентрувати в своїх руках владу, сказати важко, тут треба, мабуть, можливо, Порошенка добре інтригує, можливо, воля до смерті дуже велика у цих депутатів. Але, тим не менше, концентрація влади відбувається в одних руках, і тому Верховна Рада працює в цілому погано. Щодо бюджету, то у нас прийняття бюджету завжди спецоперація. Це бюджет тримається так, як розвідгрупа знімає вартового при артилерійських складах там десь протилежної сторони вночі, для всіх несподівано. І, тобто і бюджетом вже всі незадоволені. Ми незадоволені бюджетом, тому що, безумовно, бюджет має витрачатися в першу чергу. Ці гроші мають, державні фінанси мають іти на війну, в другу чергу на охорону здоров'я, і третю чергу на освіту. Це перевернуто. Армія фінансується за остаточним принципом, і це неприпустимо сьогодні. Охорона здоров'я фінансується погано і за остаточним принципом. Це теж неприпустимо сьогодні. Тобто в своїх основних функціях Верховна Рада працює погано. Щодо прийняття законів, щодо законотворчості, то в принципі воно конвеєр цей працює, закони приймаються, і всі ті закони, які від нас вимагає Євросоюз, так само були прийняті доволі швидко і безпроблемно в цілому. Чому я спросив об цій ветві з її цвітами, ведь там же є такі цветы, которые можно, ну, имеется в виду, переходя на язык нормальный, там, чтобы mm-hmm. не увлечься образами, все-таки я с художником слово говорю, поэтому mm-hmm. невольно тянет вернуть что-то, какую-нибудь ветку сакуры, как ее самурай в одном фильме красиво рубанул в конце, да. Кажется, это было как бы у него Ошимы Нагисы. Дима, смотри, получается, что есть же, ну, эти пресловутые социальные лифты, не хочется это повторять, но форма развития национальной революции, когда вот эти люди, которые были на Майдане, ну, там, может быть, я спросил о твоей, там, даже не роли, а какие-то возможности, которые ты просматривал, но были же люди, которые пошли воевать и которые потом попали в парламент. И вот, скажем, там, Белецкий с выступлением, с демонстративным проходом от полка. Ну, и здесь же сидел Семен Семенович, который сказал, что у меня вот другой путь, я не поддался, не пошел на коллаборацию с властью. И в этом смысле он выглядит последовательно, как человек, который противостоит какой-то власти центральной, да? Ну, может быть, он в одиночку противостоит, я не знаю. Но так или иначе, попавшие туда вот эти революционеры, вот что происходит с ними и какую роль они могут там играть в парламенте? Ну, им важко грати будь-яку роль в парламенте. Тобто, взагалі, вся політична
політика створена для того, щоб уникнути війни всіх проти всіх. Тобто, коли греки вигадували політику, то який був посил? Що давайте припинимо вбивати один одного отут на вулицях, а перенесемо це, замінимо це політичними дебатами. Тобто вся політика існує для того, щоб унеможливити революцію, унеможливити вільну гру національних сил. І безумовно, коли люди, яких саме вільна гра національних сил, саме революція винесла на поверхню, йдуть в політику, вони відмовляються від найважливішого. Вони відмовляються від політичного насильства, від того, що зробило їх людьми. І тому, безумовно, вони не будуть нам подобатися в Верховній Раді. Безумовно, вони не будуть нам подобатися, тому що ми-то їх все ще мислимо і мріємо як провідників політичного насильства в Україні. А вони відмовилися від цієї функції, коли пішли туди. І все-таки, мабуть, гайдамака має лишатися там на вулиці з ножем, а не йти кудись там в Сойм і щось там розмовляти і пробивати якісь нудні законопроекти. Це не його. Або, якщо можливо, це у нього добре виходить, але тоді давайте припинимо його мислити і вимагати від нього чогось більшого, ніж від будь-якого іншого депутата. Тут у мене був гость, я зараз вспоминаю, давно ми не виділися в студії, різні люди бували, який дуже цікаво розказував о Несторі Махно. От наскільки для тебе Махно, вспоминаю ще отрицательне таке, ну, совєтське, Махновщина, да, являється все ж героєм-революціонером, сам батько Махно. Ну, це безумовно колоритна особистість. Головне, що це настільки художній образ, що він став національним символом за дуже короткий час. Ну, скільки період активної діяльності Махна, це з 18 по 21 рік. Себто 3 роки. От за 3 роки людина зробила себе, і він є символом значним не тільки в українській культурі, але взагалі в культурі світовій. А це найголовніше. Його політичні успіхи, невдачі, його тактичні помилки і так далі – все це давно забуто. Лишається сила образу. І, тобто, він – це найвище досягнення. Це один з найбільш відомих в світі українців. Да, тобто, його все-таки ти розглядаєш як такого героя України, да? Одного із героїв. Ну, він це позаяк… Національне освободительне движення чи українська революція національна? Ні, позаяк в Україні тоді відбувалися події значимі для всього світу, то, безумовно, це діяч такого світового масштабу. Ну, кого із українців 20-го століття знають сьогодні в світі? Ну, Махна от знають. Махна знають в Мексиці. Я чув там кілька мексиканських, французьких, іспанських пісень, присвячених Махну. Себто це фігура культури. До нього у нас був тільки один такий – Мазепа. От Мазепа був персонажем європейської літератури, живопису і навіть опери. І от Махно. Махно збуджує уяву по сьогоднішній день в світі. А значить, це найбільше досягнення, що це те, що залишається. А тепер тоді от о том, що все-таки такого нарицательного, негативного даже вкладывали, якщо говорити о смислах, в поняття Махновщина, да? Можна ли как-то связать с неким таким анархизмом или той стихией, о которой ты говорил, свойственной там Майдану, революции национальной, действия отдельных, ну, скажем, даже криминальных элементов, от которых там вынужден был даже и Белецкий отказаться. Я говорю о нападении на инкассатора, и там как-то фиксируется принадлежность к полкам разным, о каких-то, может быть, ну, уже непонятно, кто их совершил, там, разбойных нападений в Днепре, там, дно Днепра, на этих вот, ну, в общем-то, оптовиков же, да, получилось так, что они зашли в автобусы, зная, кто там едет с автоматами. То есть вот на том, ну, может быть, это называют простым словом, там, возвращая к 90-м годам, беспределе, который иногда вроде как вспыхивает и всполохами на территории Украины, является ли это, ну, чем-то связанным тоже с национальной революцией или там с какими-то ее проявлениями негативами? Кримінальні прояви притаманні будь-якому історичному процесу. Чим більш інтенсивний історичний процес, тим більш чисельні кримінальні прояви. Це само собою зрозуміло.
Щодо людей, які нападали на касаторів, ну от взяли, сформували полк із людей, які прийшли туди, тому що хотіли війни. Угу. І від війни його відсторонили. Полк Азов довгий час не воює. Він належить до Національної гвардії. Свого часу було прийнято рішення, що на передовій мають бути тільки Збройні сили. Не використовуються, Національна гвардія не використовується на передовій. Ну, що будуть робити ці люди, які відсторонені від війни? Безумовно, вони будуть шукати пригод. Вони пригод шукають. І поза сумнівом, в той час, коли у нас дуже не вистачає зараз призовників, коли недокомплект в усіх бригадах, тримати боєздатний полк невідомо чому в тилу – це божевілля, це неправильно. Це провокація цих людей от на кримінальні пригоди. Замість того, вони можуть приносити дуже велику користь. Тобто ті люди, які були спіймані на цьому інкасаторі, це хороші солдати. Ну, власне, мріють про війну, вони хочуть воювати за вітчизну. Чому їм цього не дають? Тобто, от я бачу в цьому проблему, що коли у людей є справжня справа, то навіть кримінальні елементи проявляються як герої, а не як кримінальники. А коли справжньої справи їм не дають, то навіть герої проявляються як кримінальники. Знаєш, ти мастер, звісно, таких історичних паралелей, дуже цікавих. Я вспомнив, что вот когда разные авторы описывают события войны в Испании, да, ну, там помним испанский дневник, конечно, Кольцов, который был, кстати, потом уже репрессирован, да, и действия ПОМ, там, Конлович, который получил уже приз, наконец, режиссер, который все-таки добился признания во всем этом истеблишменте, таком, скажем, буржуазном, фестивальном, да, но так или иначе, кто-то из писателей, приезжая в Испанию во времена войны испанской, да, прямо говорил, я даже могу постараться вспомнить, кто у нас там, Орвел, наверное, да, он же там был, в командировке творчества, скажем, что писал, что, конечно, здесь идет революция. Вот, революция и вот борьба фашистов, антифашистов – это то, зачем прячут, как за ширмой, действия по-настоящему революционных каких-то сил. И первые, кто это писал, Орвел, да, замалчивает этот факт, это там, Коммунистическая партия Испании и, конечно, в данном случае была политика такая и у сталинского правительства, да? Ну, известно, как ПОМ там и так далее было подавлено. Литвинов тоже писал в своих нотах, что мы должны не допустить вот этого оживления, потому что, быть может, путь испанской революции, путь Испании другой, он лежит через парламентскую республику, и нужно единым антифашистским фронтом бороться с Франко для того, чтобы там победить и не давать возможности там советам возникать и прочее. То есть, ну, это известные тебе все факты, да? Не очень согласен, потому что оценка, что абсолютно здесь действовал Сталин и там его окружение, ближайший такой узкий совет, так назывался в некоторых источниках, да? С точки зрения мировой там политики как-то проигрышно и там, ну, но то, что это антиреволюционные действия были, это вот остается таким полуфактом каким-то, ну, для меня, да. Скажи, пожалуйста, вот действия нашего украинского правительства, конечно, это рискованная параллель такая с Испанией, но тем не менее, война-то на Востоке, она была, она уже сбылась, да, это десятки тысяч, я думаю, что это даже сравнимо по количеству жертв, как бы не с испанской войной, ну, конечно, там побольше, я думаю, в эти количестве. Но вот эта вот война и твоя оценка деятельности некоторых там, ну, батальонов, скажем, которые наиболее были боеспособны, которые сейчас оттянуты в тыл. Вот насколько это может быть связано с тем, что все-таки и так называемая европейская, мировая общественность или какие-то страны, которые, ну, влияют же на президента как-то, да, переговоры же там, там-то точно прямые переговоры идут, делает все, чтобы вот та самая национальная революция, о которой ты сегодня говорил, она все же не состоялась и не завершилась. Хотя, конечно, ты сказал, что это будет долго и так далее. Вот есть ли тут такой сговор или там заговор даже мировой, такой комплот? Є, безумовно. Безумовно, ніхто не зацікавлений в розвитку національно-визвольної боротьби в Україні. Тобто і всі бояться тих українських революційних сил, які виникають в цій війні. Тиск на український уряд здійснюється в цьому смислі. Та й український уряд сам не зацікавлений в розвитку національно-визвольних сил. Можливо, десь, скажімо, стратегічно не зацікавлений в перемозі війни. Тобто це є. Безумовно, що світ,
світ загалом контрреволюційний по своїй суті. Тобто ми обречені, що ли, якщо так слідувати тої аналогії? Ні, зовсім ні. Ми сьогодні бачимо дуже успішну дію революційних сил. На жаль, це переважно ісламісти, але ісламісти постійно добиваються успіху, перемагають, виконують взяті на себе завдання якісь нові. Ми бачимо, ісламська держава. Проти ісламської держави воює Московія, Сполучені Штати, європейські країни, сирійська армія не слабка, курди, які далеко не подарунок, підтримана американцями опозиція, і тим не менше, успіхи щось не дуже великі в діяльності проти ісламської держави. Ну, скажімо, така коаліція створена, подолати не можуть все ніяк. Тобто боротьба можлива, і успіхи в боротьбі можливі. І це показує нам приклад ісламістів. Вони часто є неприємними хлопцями, ми, безумовно, ніколи не згодимося з їхньою ідеологією, ми вважаємо, що вони помиляються в основних догматичних питаннях, але вони вірять в те, що роблять, і в них все вдається. Отже, може вдатися і нам. Тобто такий приклад для українського революціонера-націоналіста? Да. Це приклад полягає в тому, що треба більше покладатися на Бога. Що національно-визвольна боротьба має бути перетворена в релігійну війну, насправді. І тоді вона почне приносити успіхи. І ми можемо стверджувати це не на основі історичних досліджень, а на основі того, що відбувається поруч з нами. Кожна людина, яка по-справжньому зацікавиться, може сісти на літак і через 4 години бути в Сирії вже. Сіти в Турцію, перейти, це 4-5 годин вона вже в Сирії і дивиться, як це відбувається безпосередньо. Тобто, мої слова можна перевірити. Не так важко добратися до Афганістану. За добу можна добратися до Афганістану через Емірати. І все, і подивитися, як це функціонує у Талібана. Можна прилетіти в Південний Ліван, просто відпочити, покупатися в морі, подивитися античні пам'ятки і заїхати на територію, яку контролює Хізбала. Зайти в районну штаб-квартиру Хізбали, поспілкуватися з хізбалонами. Все видно, все тут, все можна помацати і подивитися, як це працює. Так чому не брати, скажімо, цей досвід? Нам же ж цікавий досвід тих людей, які перемагають, які досягають в своєму протистоянні з воєнними наддержавами. І цей досвід повинен бути взятий. Але головне в цьому досвіді – це не технологія, це не спосіб використання протитанкових ракет Хізбалою. Це головне, що треба розуміти, що Бог перемагає, а не ми. А значить, до Бога треба звертатися за допомогою, і це означає, що національна визвольна війна має розростися до війни за віру. Тоді я не можу там по скритумам не спросити все-таки, как вы относитесь к тому, что называется сегодня крестный ход, и идет он все-таки, ну, понятно, что это организованы в первую очередь московским патриархатом, да, и столько уже всего я здесь наслушался, от Алексея Шевченко великолепно рассказывал, как это может быть, ну, по большому счету, какая-то провокация, которая приведет к перевороту даже. Вот такие есть опасения и страхи. Ну и сегодня вроде бы, я не проверял, пока не было возможности сесть за компьютер, но кажется, Аваков запретил там что-то проходить по территории Киева или как-то где-то вот, в общем, там, ну, как всегда, нашли же уже чуть ли не взрывчатку там. То есть вот что это за явление с точки зрения там спиритуализма или вот религии, веры или духовной жизни нашего общества? Ну, до религии это не имеет жодного отношения, безумовно, это шествие лицемерив. И це ватна діяльність. Тобто це не про релігію, це навіть не про церкву. Це от просто про те, що в Україні дуже легко виконувати пропагандистські заготовки Путіна. От у нас була акція «Безсмертний полк», наприклад. Ну, чисто на Старій площаді була вигадана акція. У нас тут вона проводилася в Києві. Ледь не президент брав в цьому участь. Да. Безсмертно. Подобно там все охранялось как раз Аваковым, и все прошло очень мирно. То есть, там, ну, да, брал. Але чому путинские пропагандистские ці всі штучки... Скорее, Ющенко мог бы взять в этом... потому что у него же там отец... Чому путинские пропагандистские штучки проводятся в Киеве? Чому ця от акція вигадана, знову ж таки, на Лубянці, проводиться в Києві? Політехнологія така? В чому
Так, ну це пропагандистська технологія, безумовно, як провокація. Це слабенько вже сьогодні. А чудеса, о которых пишуть всі. І чудеса. Чудо полягає ось в чому, на мій погляд. РПЦ свого часу була створена як державний департамент в Росії. Вона завжди обслуговувала інтереси вищої влади. Це було при московських князях, це було при московських царях, це було при імператорах, це було при Сталіні. Завжди. Сталін створив московський патріархат для зовнішньополітичних потреб. Чи американські християни не розуміли, чому вони мають допомагати безбожному більшовицькому режиму, а, наприклад, не Гітлеру, який легалізує церкву, дає можливість відбуватися службам і так далі. І на ременях солдатів, якого написано «З нами Бог». І для того, щоб допомогти Рузвельту розводити американських християн, Сталін учредив Московську патріархію в 43-му році. Тобто це сама структура по своїй природі хоче служити владі. Чому УПЦ МП в Україні не служить Порошенку? Це неприродно для цієї структури. Вона мріє служити Порошенку. Вони всі хочуть, щоб єпіскопів їм призначали СБУ. Тобто це їхній природній стан. Ну, важко дати цьому їхньому мітрополіту полковничі погони, чи що, я не розумію. Тому що я переконаний, що йому в ФСБ йому дали лише майорське. Чому не дайте полковничі погони? Переорієнтуйте цих людей. Вони хочуть. Там двох-трьох убрати. Це Новинського убрати і оцього Антонія, який керуючий справами, які, ну, відверті ФСБшники. Всі інші просто от піднімуть сині-жовті прапори, будуть клацати зубами. В кожній церкві будуть за перемогу українською зброєю молитися. Вони будуть найвірнішими собаками будь-якого українського режиму. Більш вірними, ніж Київська патріархія, там, з вічною анархією, ніж автокефали, які між собою не можуть домовитися. От ті будуть бунтувати, а ті будуть вірно служити українській державі. І те, що цього досі не зроблено, це говорить про те, що насправді влада дуже слабка. Це загрозливо, безумовно, тому що йде війна, але в той же час це може надихнути всіх активних людей в Україні. Вона не заважає. По великому рахунку, влада не заважає ворогам, але не заважає і нам. Можна робити все, що завгодно. Давайте будемо робити. Не треба очікувати від Порошенка чи від уряду якихось подвигів. Вони кажуть, робіть, хочете, робіть самі. Треба робити. Ну, пока не было никаких же там инцидентов, да, проходил он везде, я не знаю, там, насколько это многочисленно. Вообще ты так отслеживаешь за перемещением или это не очень интересно? Не, ну там активу десь человек до 600 є в цих двох ходах разом взятих. Не десятки тысяч, как вот я покажу. Ні-ні-ні, це кілька сот чоловік активу звезеного, зібраного, і, безумовно, вони на завтра в Києві підженуть, уже позводять автобусами. Це дуже велика мережева структура, 13 тисяч парафій. Навіть якщо по одній людині з парафії, це вже 13 тисяч чоловік. Тобто вони зберуть завтра в Києві велику кількість людей. Це буде більше сильне, ніж гей-парад. І тому я не розумію, чому поліціянтів буде на тисячу менше, ніж тих, які брали участь в гей-параді. Тобто там, безумовно, треба побільше. Ну, це ж буде около Лаври, да? Тобто вони повинні обов'язково підійти к Лаврі. Так, да, це буде десь там. Як в старину. Біля Лаври вони будуть камлати. Не збираєтесь ви так підійти, посмотрите или как-то? Все-таки це ж праздник такой, крещення Русі. От в Євангелії, розумієте, чим Євангелія внутрішньо правдиво? Там є різні персонажі, і майже немає персонажів однозначно чорних і однозначно світлих. Там, скажімо, навіть Іуда повісився сам, так би мовити. Тобто він зрозумів злочин, який він зробив. Понтій Пілат навіть іноді викликає якусь симпатію. Вмієте? Однозначно чорною фарбою там замальовані тільки лицеміри. От лицеміри – це абсолютне зло. Навіть не ті, хто розпинав. Навіть не ті, хто кричав «роззіпни», але лицеміри. І от лицемірство – це найбільша єресь, оце найбільше повстання проти Христа. Московська патріархія лицемірна вся.
І оце збіговиське лицемірів, яке буде відбуватися, це огідна річ. Оце от абсолютно чорна річ. І якщо я навіть і піду подивитися, то мені доведеться себе дуже сильно пересилювати. Такого було мнение Дмитрия Корченского в нашей студии. Угу. Спасибо ему. И до встречи здесь, конечно. А мы продолжаем трансляции на Укрлайф ТВ. И прощаемся, Дмитрий. Счастливо.